А там, бач, схиблені нейрони, зірки чіпляють на погони, і лаври їм вже одягають. За що? Бо мати розпинають. Зізнаюсь тобі, друже милий, що палять нам і знову крила. Ті ж, що палили їх завжди. Як звати їх, те знаєш ти. Але вони тепер усюди, в чинах, іначе зовні люди, але обличчя прикриття. Нема душі, одне дрантя. Зупиниться таке аби що десь біля бідної хатини. Тахтиво гляне на дівчину. Бажає знищить Україну. Почне із хати, а потім піде вже далі руйнувати. Оту страждальну нашу неньку. Таке от діється серденько, де правда в брехнях і душа. Війна, війна. Та правда спить. Що діється? Ким продається? За що матуся в сльозах гнеться, як та вербиця над могилою? За що тебе, мій брате, вбили? Аби з землею торгувати та українців розганяти і знову світом. Хтось спитає, чи де є правда в Божім раї. Та я скажу, нема, нема. І Бога, брати, все пітьма. Бо ті боги за тих же йдуть, хто меч кривавий нам несуть. Але відродиться ще сила, і правда Божа, і крила нові отримає дитя. І буде весна, і життя.